Справа номер 536. Обчисліть, не використовуючи калькулятор. Номер 1. 3,74 в квадраті плюс 3,74 помножене на 2,26 мінус 3,74 помножене на 1,24 та мінус 2,26 помножене на 1,24. Дорівнюємо. Давайте згрупуємо перші два доданки та останні два доданки. Запишемо плюс, цей знак мінус внесемо в дужечки, залишиться. 3,74 маємо в квадраті, це значить 3,74 помножене на 3,74. Перепишемо, винесемо за дужечки 3,74. Тут у нас залишиться 3,74 плюс 3,74 забрали, 2,26. Далі, у двох останніх, по-перше, винесемо знак мінус. Далі, дивіться, і там маємо 1,24. Що в нас залишиться? 3,74 зі знаком плюс, плюс 2,26. Дорівнюємо. Винесемо спільний множник. 3,74 плюс 2,26, перепишемо 3,74 плюс 2,26, а тут у нас залишиться 3,74 мінус 1,24. Дорівнюємо. Тепер рахуємо. 3 плюс 2 – 5, плюс 1 буде 6, помножене. 3 мінус 1 – 1, 74 мінус 24 – 0,74 мінус 0,24 – це буде 1 та 5, помножене на 3 мінус 1 – 2, та 2,5, помножене на 2,5. 6 помножене на 2,5, 6 на 2 – 12, 6 на 0 – 5 – 3, 12 плюс 3 – буде 15. Номер 2. 58,7 помножене на 1,2 – плюс 36 помножене на 3,52, мінус 34,7 помножене на 1,2, мінус 2,32 помножене на 36. Давайте згрупуємо перший та третій, другий та четвертий. Для цього перепишемо їх, помінявши місцями доданки, другий та третій. Перепишемо. 58,7 помножити на 1,2 мінус 34,7 помножене на 1,2 плюс 36 помножене на 3,52 мінус 2,32 помножене на 36. Ось ми згрупували. Тепер давайте винесемо спільний множник за дужечки. Спільний множник – це 1,2. Виносимо 1,2, залишається 58,7 мінус 34,7. А тут у нас спільний множник – це 36 плюс 36. 3,52 мінус 2,32. Дорівнює. Так, 58,7 мінус 34,7. 58 мінус 34 – це в нас буде 24. 1,2 помножене на 24. 3,52 мінус 2,32. 3 мінус 2 – 1. 5 мінус 3 – 2. 1 та 2. Плюс 36 помножене на 1,2. І там у нас є спільний множник 1,2. Винесемо його за дужечки. Що в нас залишиться? 24 плюс 36, це у нас буде 60. 1,2 помножене на 60, це в нас буде 12 помножене на 10, 1,2 помножене на 10, 12 помножене на 6. 12 на 6 – це 10 на 6 плюс 2 на 6. 60 плюс 12 буде 72. Номер 3. 2,4 дев'яті
переписуємо 2,4 помножене на 3,2 плюс 1,5 помножене на 2,8 плюс 2,5 помножене на 3,2. Дивіться, одразу підмічаємо і там, плюс 1,5. Ось вона є і тут, помножене на 2,2. Давайте згрупуємо ось перший та третій, другий та четвертий. Перепишемо. 2,4 помножене на 3,2 плюс, переставляємо місцями, 2,5 помножене на 3,2. Згрупували. Плюс 1,5 помножене на 2,8 плюс 1,5 помножене на 2,2. Також згрупували. Дорівнює. Виносили спільний доданок, спільний множник 3,2. І там. Виносимо. 3,2. Що в нас залишається? 2,4 плюс 2,5. Плюс, а тут ми виносимо 1,5. 1,5. У нас є 2,8 плюс 2,2. Дорівнює. 3,2. 2 плюс 2,4. 4,9 плюс 5,9 – це буде 9,9 або ж 1. 4 плюс 1 – це в нас буде 5. Плюс 1,5 помножене. 2,8 плюс 2,2. 4 плюс 1 – це також буде 5. Давайте винесемо спільний множник 5. У нас буде 3,2 плюс 1,5. Це буде 3 плюс 1 – 4. 2,7 плюс 5,7 – 7,7. 4 плюс 1 – 7,7 – це 1. 4 плюс 1 – це 5. А отже, отримали 5 помножене на 5, буде дорівнювати 25. Вправа номер 537. Знайдіть значення виразу. 34,4 помножене на 13,7 мінус 34,4 помножене на 8,7 мінус 15,6 помножене на 8,7 плюс 13,7 помножене на 15,6. Дивіться, тут маємо 34,4 і тут 34,4. Давайте згрупуємо. Тут маємо 15,6 та тут маємо 15,6. Давайте згрупуємо. Ставимо плюс, мінус вносимо в дужечки та переписуємо, виносивши за дужечки спільний множник. 34,4. Що залишається? 13,7 мінус 8,7. А тут винесемо 15,6. Так? У нас буде мінус 8,7 плюс 13,7. Це те саме, що 13,7 мінус 8,7. Дивіться, у нас є спільний множник. Давайте ми його винесемо за дужечки. 13,7 мінус 8,7. Отримаємо 34,4 плюс 15,6. 13 мінус 18 буде 5. 0,7 мінус 0,7 – 0. 34 плюс 15 – це буде 44, 49. 0,4 плюс 0,6 – 1. 50 помножене на 50. 5 помножене на 50 буде у нас 250. Номер 2. 0,6 в кубі мінус 2 помножене на 0,6 в квадраті помножене на 0,8 плюс 0,6 помножене на 0,8 в квадраті мінус 2 помножене на 0,8 в кубі. Дивіться, тут все начебто повторюється.
Але у другому та в четвертому у нас є коефіцієнт мінус 2. Давайте згрупуємо перший, третій, другий та четвертий. Перепишемо, помінявши місцями другий та третій. 0,6 в кубі плюс 0,6 помножене на 0,8 в квадраті. Згрупували. Плюс, переписуємо другий, мінус 2 помножене на 0,6 в квадраті на 0,8 плюс 0,8, але мінус, тут ж мінус 2. Мінус 2, останній переписуємо, помножене на 0,8 в кубі дорівнює. Так, що ми можемо винести? І тут у нас є 0,6. Давайте винесемо. Залишилося 0,6 в квадраті плюс 0,8 в квадраті. А тут і тут винесемо мінус 2. Що буде? Мінус 2 забрали. А, ще й можемо 0,8 винести. Дивіться, і там є 0,8. 0,2 помножене на 0,8. Мінус 2 забрали, 0,8 забрали, залишилося 0,6 в квадраті. Мінус 2 забрали, 1,08 забрали, залишилося плюс 0,8. Куб 1,08 забрали, залишилось просто 0,8 в квадраті. Дорівнює. 0,6 квадрат плюс 0,8 квадрат. Ось переписуємо. 0,6 квадрат плюс 0,8 квадрат. А тут у нас буде 0,6 мінус 2 помножене на 0,8. Дорівнює. 0,6 в квадраті – це 0,36. 0,8 в квадраті – це 0,64. Сума двох – це буде одиниця. 0,6 мінус 2 помножити на 0,8 – це буде 1,6. Дорівнює. Так, тут маємо одиниця. 0,6 мінус 1,6 – це буде мінус 1.